Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас обіцяне відео по налаштуванню меню рації Voyager. У нас тут всього 40 пунктів меню. Про всі я вам, звісно, не розкажу, бо радіолюбитель з мене ще той. Але про деякі з них, основні, які вам понадобляться для перших налаштувань, спробую розповісти. І так, вмикаємо нашу рацію. Channel mode. Розблокуємо клавіатуру. Unlock. І заходимо в меню. Menu. Під нульовим пунктом у нас порог відкривання шумопониження. При значеннях від 0 до 3 рація практично постійно шумить. Menu. Тому оптимальне значення від 4 до 6. У мене стоїть на п'ятірочки, так і залишаємо. Перший пункт меню. Круг зміни частоти в частотному режимі при скануванні. Стандартне значення за умовчання 25 кГц. Так і залишаємо. Menu. Другий пункт меню. Потужність передавача. Якщо ви працюєте на невеликій відстані, то в цілях економії заряду батареї бажано ставити Power. невелику потужність. В такому положенні передавач має потужність 1 Вт. Максимальна потужність це 5 Вт. У мене завжди стоїть на максимальній потужності, тому я залишаю це. Confirm. Третій пункт меню – це рівень економії заряду батареї. Чим більше циферка, тим краще буде економитись батарея. Menu. У мене стоїть на двієчки. При цьому значенні батареї вистачає на 2-3 дня роботи. Четвертий пункт меню – це задається рівень гучності голосу, при якому буде починатися автоматична передача в ефір. Lock. Оскільки я постійно нажимаю кнопочкою, то в мене вимкнено. Якщо ви хочете, щоб передача починалась, коли ви починаєте говорити, то експериментальним шляхом виставляєте тут значення рівень голосу. Confirm. П'ятий пункт меню – це вид модуляції. Широкосмугова або узкосмугова. 25 кГц за умовчанням, тому залишаємо так. 4. 3. Menu. Шостий пункт меню – це час вимкнення підсвітки в секундах. У мене стоїть 5 секунд. Ви можете виставити своє значення. Confirm. Confirm. Сьомий пункт меню – одночасне спостереження за двома частотами А і Б в діапазонах UNFI і VNFI шляхом почергового пересканування між частотами. Menu. В мене вимкнено. Восьмий пункт меню – це вмикання-вимикання звукової ідентифікації і натискання клавіш. А саме оцей сигнальчик біп. Menu. Дев'ятий пункт – це виставляється в секундах час, при якому рація працює в режимі передатчика безперервно. У мене стоїть 60 секунд, цього достатньо, щоб передатчик не перегрівався і не вийшов з ладу. Ви виставляєте свій час. Десятий пункт меню задає цифровий субтон на прийом. 11 пункт задає аналоговий субтон на прийом. 12 пункт задає цифровий субтон на передачу. 13 пункт задає аналоговий субтон на передачу. 14 пункт відключення або ввімкнення голосового супроводу натискання клавіш англійською або китайською мовами. Menu. 15 пункт в началі роботи на передачу передає ідентифікаційний код радіостанції. Цей код можна поміняти тільки з комп'ютера через програматор. Menu. 16 пункт передача DTMF кодів для ідентифікації станції.
17-й пункт. Сигнальні коди для створення закритих груп налаштовуються тільки з комп'ютера. 18-й пункт. Можна задати метод сканування. Сканувати всі канали в пам'яті, сканувати весь діапазон або частину діапазону. Якщо при скануванні буде знайдено сигнал, сканування завершиться. Menu. 19 пункт меню. Це можна виставити, коли буде передаватися ідентифікаційний код радіостанції. Не передавати взагалі його, або передавати при прийомі, або передавати при передачі, або передавати одночасно і при прийомі, і при передачі. Menu. 20 пункт. Затримка в каналі після відпускання кнопки передачі. У мене стоїть 5 мілісекунд, можна виставити максимум 30 мілісекунд. 21 пункт. Це налаштовує вид відображання дорожки А в канальному режимі. Можна відображати частоту, номер канала або назву канала. Назву канала можна поміняти тільки з комп'ютера. Наприклад, в мене зараз в канальному режимі відображаються номера каналів 3 і 93. Menu. 22 пункт. Це аналогічна ситуація для другого канала, для другої частоти. 23 пункт. Вмикає блокировку передачі при зайнятому каналі. 24 пункт. Це автоматичне блокування клавіатури. В мене вимкнено. 25 пункт. Це напрямок суву частоти передачі щодо частоти прийому. Цей пункт використовується разом з пунктом 26 і тільки в тому випадку, якщо ви користуєтесь репітерами для передачі або прийому. 27 пункт використовується для збереження каналу в комірку пам'яті або зміни параметрів вже збереженого каналу. 4. 3. Menu. 28 пункт це видалення каналу з пам'яті. 29 пункт це можна відключити або вибрати колір підсвічування екрана в режимі очікування. Усього маємо тут 3 види підсвітки: це оранжева, фіолетова і синя. Menu. У мене в режимі очікування фіолетова підсвітка. 30 пункт. Аналогічно, тільки в режимі прийому. В режимі прийому голуба підсвітка. Екран буде підсвічуватися голубим кольором. Menu. 31 пункт. Аналогічно підсвічування можна вибрати в режимі передачі. У мене виставлено оранжева підсвітка, коли натискується кнопка передачі. Господи, це поміхи. 32 пункт. Тут можна виставити режим посилання в ефір сигналу SOS, коли буде подаватися або тон, або цифровий код. Це режим SOS, коли натиснути і утримати цю кнопочку. Menu. 33 пункт це ручний вибір діапазону UNFI або VNFI. 34 пункт це можна вибрати в режимі прийому 2 частот, яка з частот буде залишатися активною після прийому сигналу. Наприклад, якщо сигнал був прийнятий на 93 канал, то він автоматично стає активним і ви можете розмовляти по цьому каналу. Якщо сигнал буде прийнятий по 3 каналу, він стає автоматично активним і ви можете розмовляти по ньому. Вам не потрібно буде перемикатися вручну між каналами. Menu. 35 пункт. Тут можна активувати або деактивувати конець передачі прийому передатчика. Цей тон використовується тільки між прийомопередатчиками. Menu. Якщо ви користуєтесь репітерами, значення ON поставити на OFF. 36 і 37 пункти це використовується при роботі з ретрансляторами. 38 пункт відображає всіх елементів екрану або повідомлення при вмімкненні радіостанції.
Наприклад, я вмикаю радіостанцію, в мене відображаються всі елементи. Menu. 39 пункт. Це вмикання-вимикання сигналу Roger по закінченні передачі. У мене стоїть OFF, він мені не потрібен. Confirm. І 40 пункт. Це скидання всіх налаштувань рації до заводських. На цьому відеоогляд по налаштуванню рації завершено. Якщо відео було корисне, лайк і підписка. Дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі.